Сьогодні у Запоріжжі проходить сесія міськради. У залі зареєструвалося 58 депутатів. Засідання розпочалося вчасно. На порядку денному майже сотня питань. Так, народні обранці мають збільшити фінансування на заклади охорони здоров'я, внести зміни до деяких міських програм. Спершу затвердили порядок денний і включили до нього додаткові питання. Одне з них викликало жваве обговорення. Тож о пів на другу депутати пішли на перерву і повернулися з неї через годину. Та через 10 хвилин знову оголосили перерву, бо після повернення зареєструвалось тільки 23 депутати. Поки розглядати питання порядку денного депутати ще не почали. Прошу.